Соціальні мережі гудуть. Українські військові з Авдіївки відступають в чисте поле. Їм доводиться ховатись по норах. Дуже багато солдатів гинуло, тому що не були підготовлені позиції. Фортифікаційних споруд немає. Лінія фронту не обладнана для захисту наших хлопців. Куди дивиться президент? Чому нічого не робить Міністерство оборони? Давайте спробуємо разом відповісти на ці питання. Ну, на початок повномасштабного вторгнення взагалі була дуже катастрофічна історія, тому що ніяких оборонних споруд, окрім тих, що які будувались на Донбасі, в Україні більш ніде не було. Є дуже веселе відео нинішнього міністра закордонних справ. Він дуже весело про це розповідає. Він каже: ми з Андрієм приїхали в Вашингтон, і там нас встретив, ну, не сам госсекретар, він був зайнятий, а от його там головне заміняюче лице, і сказали: ну що, пацани, пора копати окоп. І він так весело це все розповідає, вже зараз, коли війна почалася, це запис, якщо не помиляюсь, 22-го року, як прикол. Команда Зеленського фактично провалила повністю весь цей трек. Чому? Тому що, як казав, якщо ми будемо будувати, збільшувати армію, то ми ж не зможемо отримати там 7 мільярдів, да, там, від доріг і так далі. Тобто оці всі речі, вони зараз виглядають, ну, якби то вже не такі вже значні, ну що там таке 7 мільярдів? А з другої сторони, ну, це, умовно кажучи, захоплена Буча. Була б оборонна споруда, то, може, не було б захоплена Буча. Ну, там би була б лінія оборони, там би підривались би мости якісь там. Ну, наприклад, тобто ми розуміємо, що був би час людям для евакуації, якби в нас було підготовлено до вторгнення, хоча б по тим напрямкам, які вже були відомі. Вже навіть вже західні партнери нам вже навіть через газети публікували, куди будуть наступати росіяни. У листопаді 2023 року головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний публічно заявив про серйозну проблему, яка давно обговорювалась у кулуарах. Україна зіткнулася з недостатністю ресурсів для продовження наступальних дій, і війна перейшла в позиційний глухий кут. Зараз війна перейшла в окопну стадію, навіть не в оборонну, як це в свій час було, а саме в окопну стадію, і переважаючи сили противника, до яких скоро десь в районі квітня долучиться ще щонайменше 100 тисяч відмуштрованих на полігонах орків, сьогодні потребують не окопів, а укріплених залізобетоном ліній оборони. Ця новина спровокувала широкі обговорення серед громадськості, особливо щодо причин цієї ситуації, включаючи проблеми з мобілізацією та недостатньою західною підтримкою. Якщо Україна заговорювала проблеми на різних форумах та зібраннях, то ворог, опинившись у подібних ситуаціях ще влітку 2022 року на Харківщині та Херсонщині, не вдавався до громадських обговорень проблеми, а діяв. На нашій, хоч і окупованій території, ворог почав будувати укріплення, які викликали жарти українців і отримали назву «Лінія Суровікіна». Вже серйозно аналізуючи причину провалу широко анонсованого на єдиному марафоні контрнаступу, експерти погодилися, що саме російські лінії Суровікіна зупинили ЗСУ. Більше року армія ворога мала час на підготовку як фортифікаційних укріплень, так і підготовки нових підрозділів. Укріплення, з яких ми так сміялися, виявились ефективними в той час, як українські позиції залишаються недостатньо зміцненими. Станом на середину 2023 року загальна лінія оборони України розтягнулася на понад 3700 кілометрів, а активна лінія оборони перевищувала 1200 кілометрів. Це Донбас, Херсонська, Запорізька та Харківська області, де йдуть бойові дії. Для порівняння, після початку війни на Донбасі лінія зіткнення становила понад 400 кілометрів. Якщо без лінії Маннергейма не обійтися, значить треба зводити і такі фортифікації, тільки ще більш потужні, з урахуванням досвіду попередників. У зоні АТО майже рік будували три лінії оборони, що обійшлося у близько 850 мільйонів гривень. 300 оборонних споруд, 600 кілометрів фортифікацій, 12 тисяч бетонних конструкцій. У березні 2023-го
Кабінет міністрів ухвалив постанову, якою доручив Міноборони профінансувати будівництво військових інженерно-технічних та фортифікаційних споруд адміністраціями областей. На бюджетну програму тоді було виділено 1 мільярд гривень. А вже на підсумковій прес-конференції у грудні президент Зеленський заявив, що обласним адміністраціям та уряду потрібно стандартизувати будівництво фортифікаційних укріплень. А раніше він доручив прискорити будівництво споруд на певних, особливо небезпечних напрямках. Ну чому Зеленський вийшов, сказав у грудні місяці, що треба копати оборонні рубежі, коли земля замерзла? А що тобі заважало їх купати, наприклад, там восени? Авдіївка, може, зараз би не виходила би в чисте поле, а вийшла би на підготовлені рубежі. А в нас Авдіївка вийшла під Ласточкино. Редут Ласточкино втримався скільки? Декілька днів. Тим більше це яма. Ну, в ямі сидіти – це взагалі абсурд. Будь-який курсант першого чи другого, там навіть курсу будь-якого вищого, військового, якщо б він на заліку побудував би, ну, на навчаннях, на мапі оборонні споруди десь в Нізині, його б поставили не залик, дали б три наряди поза чергу і направили б на перездачу. Треба відходити на приблизно 10 кілометрів, там вже починаються пагорби, і там треба будувати фортифікацію ще не менше третю лінію. Тому тут політичне підґрунтя, що не можна відходити, тому що це погано впливає, я не знаю на що. Місцевість нам має допомагати тримати оборону. Якщо доведеться, наприклад, відійти на 3, 5 чи навіть 10 кілометрів, це не означає поразку, це навпаки означає, що ми розумно побудували фортифікації. У січні прем'єр-міністр Шмигаль повідомив, що від початку 2024 року з резервного фонду держбюджету уряд виділив 20 мільярдів гривень на фортифікаційні споруди та будівництво оборонних рубежів. За словами Шмигаля, Міноборони на ці цілі отримало 3 мільярди гривень і ще понад 16 мільярдів гривень отримала низка обласних військових адміністрацій. Не чекаючи результатів від уряду, лідер ЄС Петро Порошенко заявив про початок будівництва фортифікаційних споруд. Воїни мають виходити на обладнані позиції. Або навіть і відходити, якщо є в цьому необхідність і є рішення військового керівництва, то має бути друга, третя лінія оборони, обладнані бліндажі, обладнані вогніві точки, з куди виходять наші воїни. І чому от зараз в Авдіївку ми тримали 9 років? Тому що там були побудовані потужні фортифікаційні споруди. Давайте пригадаємо, як будувалися фортифікаційні споруди від початку бойових дій на Донбасі і як цей процес контролювався безпосередньо президентом Порошенком і військовою прокуратурою. Для перевірок робіт на ряд об'єктів виїжджав генпрокурор Луценко. І тоді при неналежному будівництві за результатами проведених оглядів відповідали не лише будівельники, а й керівники обласних адміністрацій. Ми виявили, що перша Донецька область взагалі там процентів на 10 виконала план, і тому губернатор Тарута був знятий. А в двох місцях я виявив разом з військовою прокуратурою, виявив неякісні ВОПРОПи, які здали заступники обласних адміністрацій з підписами і прийняли відповідні військові чиновники. Всі вони були посаджені. Починаючи з 2014 року, президент Порошенко наголошував на необхідності максимального зміцнення державного кордону та лінії безпосереднього протистояння з бойовиками. Перше завдання буде забезпечити багатоешелоновану, добре обладнані фортифікаційні споруди, які дадуть можливість українським збройним силам виконувати покладене на них завдання щодо захисту і оборони України. Тому вже зараз в умовах повномасштабного вторгнення Порошенко запропонував уряду Шмигаля включити до закону про мобілізацію позицію про формування інженерних військ. Фонд Порошенка вже закупив 15 важких екскаваторів, які здатні виконувати ці роботи. Два з них відразу відправили під Авдіївку. Натомість на прес-конференції прем'єр Шмигаль вчергове повторив про виділені рекордні 20 мільярдів гривень на будівництво фортифікаційних споруд та оборонних рубежів.
Але існує величезна проблема в тому, щоб освоїти ці гроші. Бо в Міністерстві оборони немає будівельних бригад в потрібній кількості. Але я хочу сказати, що в нас інженерні війська фактично відсутні. Тобто вони номінально є, але по матеріальному забезпеченню на той момент їх взагалі як таких не було. В бригадах не було ні копательної, ні бетономішательної техніки, нічого такого не було, і в левій частині бригад нема. А приватні підприємці? Далеко не всі поспішають братися за такі замовлення. На превеликий жаль, питання військово-цивільних адміністрацій не спрацювало. Чому? Ну, тому що вони і не військові, і не цивільні. Їхні накази, вроді би, як-то мають виконувати, але фактично вони так, знаєте, як напіввагітна структура, яка не має алгоритму і механізму впливу. Верніше, можливо, за посадовими обов'язками у них якісь алгоритми є, але це де-юре. А де-факто, коли мені було наказано організувати оборону одного з населених пунктів, призначено паралельно, окрім того, що я тут в мене фронт, тут я воюю, але ще от призначили комендантом організації оборони такого-то міста. Ну, не знаю, чи це зараз може ще військова таємниця, може ще ні, але не буду називати місто. Ну, суть не в тому, суть в тому, що перший наказ як комендант я видав заборонити виїзд будь-якої копательної техніки. Ви собі не уявляєте, як жили тилові блокпости, які зразу почали рішати цей виїзд. Коли навіть були сутички, було дуже серйозний розбор польотів, вплоть до стрільби, що я не дозволяв вивозити техніку, бо вона потрібна була для копання. Ну, але я ж не можу тут займатися обороною міста і в той же час тримати лінію фронту зовсім в іншому місці. Ну, тобто, звичайно, потім командування прийняло рішення, що ти давай там іди там воюй, а тут буде другий займатися. Ну, от назаймалися. І тепер давайте пригадаємо, які оборонні споруди були побудовані в Бахмуті. Використання цивільної інфраструктури, ну це не оборонні споруди. Використання цивільних будинків, підвалів в будинках, ну це не є оборонні споруди. Це так не робиться. Ми от пригадували нещодавно інтерв'ю Зеленського, де йому кажуть, а чому в Бахмуті не було оборонних споруд? Чому належних укріплень на цьому напрямку, в цьому місті і за цим містом не було? А він, як Верховний Головнокомандувач, що відповів? Каже, ну як, ну ми ж туди дали найкращу артилерію, найкращі західні зразки озброєнь. Все найкраще, все новітнє люди отримали в цьому напрямку. Я думаю, що це найпотужніший був захист, який тільки можна було спланувати. Тобто наш Верховний, він не орієнтується, що таке оборонні споруди, і що навіть надсучасний танк не може врятувати життя бійців піхоти в окопах, в тому контексті, що він не є для них оборонною спорудою. Це зовсім різні системи, як то кажуть, зовсім різні цілі і завдання. Але на превеликий жаль, якщо Верховний не орієнтується, ну то що говорити про призначених ним військово-цивільні адміністрації? Днями об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку прозвітував про активне спорудження нових фортифікацій, що триває з грудня 2023 року на другому рубежі оборони. І, зокрема, ось зараз ми на вогневій споруді, типу бункер її можна назвати. На відео все виглядає дуже красиво. Фортифікації міцні і побудовані за новітніми стандартами. По-перше, фортифікація має бути трьохрівнєва. Перша лінія, друга лінія, третя лінія. Тоді перша лінія, вона не менш потужна, хоча має бути максимально замінована. Друга лінія, вона має бути вже там ще не менше дерев'яне мають бути перекриття, така вона теж нелегка, але не залізобетонна. А третя лінія, вона має бути не більш потужна, вона має бути повністю вже доти, повністю взвод, народно-опорний пункт, повністю бліндажі, вона має бути повністю залізобетонна. На першу лінію ставляться ці зуби дракона, ставляться міни, і якщо ворог протискає першу лінію, відходить на другу, протискає другу, відходить на третю, і третя він вже не має, ну так треба побудувати, щоб він не міг її подолати. Чи є такі фортифікації у нас по всій лінії фронту? На 1500 кілометрів точно нема по всій лінії фронту, хто б там що не казав. Але ж ми знаємо, як можна подати все через екран. Особливо, якщо це роблять люди з команди Зеленського, який має величезний досвід в зйомках телепродукту і витрачає мільярди з бюджету на єдиний марафон. На 20 метрах можна зняти голівудське кіно, в той час як десятки кілометрів можуть залишитись необладнаними зовсім.
Ні, я бачив ті фотографії, ті відео, де показують окопи, все, брьовна там якісь і так далі, там якісь бетонні там капсули. Ну, це все суперово, це все класно, тільки ж в нас 1500 кілометрів лінії фронту, розумієте? Тобто, ну вони показали мені 100 метрів оборонних споруд, а мене ж цікавить 1500 кілометрів. Обладнані захисні споруди – це буквально збережені життя українських військових. А саботаж їхнього будівництва – державна зрада. Не дивно, що п'ятий президент так активно вимагає створення ТСК щодо ситуації з фортифікаційними спорудами. Я разом з колегами наполягаю на тому, щоб нарешті була поставлена постанова по створенню тимчасової слідчої комісії по ситуації з фортифікаційними спорудами. Парламент нарешті має отримати від підконтрольного та підзвітного уряду відповідно до Конституції ситуації з фінансуванням, організацією і забезпеченням будівництва. Почався третій рік повномасштабного вторгнення. І уряду вже час напрацювати механізми побудови фортифікацій швидко і якісно. Бо це життя українських військових. І це значно дешевше, ніж виплачувати мільйони сім'ям загиблих героїв. Програма «Захисти воїна». І захист воїна – це в тому числі і побудовані, надійні, добре заміновані в декілька ешелонів, на декількох рівнях фортифікаційні споруди. Герої мають бути живими і мати можливість повернутися до своїх рідних. Тому захист у них має бути максимальний. Цікавтесь правдою, волонтерте, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами. Бо переможемо лише разом.